Це спортивна база «Олімпійські надії» під Полтавою. Тут тренуються полтавські веслувальники. Серед них учасник других європейських ігор у Мінську Олег Боровик. У фіналі на каное на дистанції 200 метрів він фінішував сьомим. Налаштовувався на кращий результат. Але у нас такий вид спорту, на який впливають погодні умови. Вони не дали мені розкритись і показати, на що я здатен. Тому додому повернувся без медалей. Олег Боровик у складі збірної України з веслування. У серпні він виступатиме на чемпіонаті світу в Угорщині. Робитиме це разом з Едуардом Шемитилом. Буде проходити збір в місті Обухові, де будемо проводити підготовку до чемпіонату світу, де ми плануємо завоювати найвищу нагороду і стати на п'єдестал пошани. Я буду брати участь на дистанції 5 тисяч метрів, а також в четвірці дистанція 500 метрів. Разом з своїм колегою, напарником в четвірці Олегом Боровиком. Всього Полтаву представлятимуть троє спортсменів – Боровик, Шемитило та Марія Кічасова. Останнє тренування перед зборами вона провела 2 липня. А це Олег Камирилов, тренер веслувальників. Потрапили вони на чемпіонат світу. Він відбудеться майже через 2 місяці в Угорщині, місто Сегет. В Обухові на зборах будуть найсильніші каноїсти країни. Тренуватиме їх дворазовий олімпійський чемпіон Юрій Чебан. Разом із полтавцями готуватимуться до світових змагань Людмила Лузан та Людмила Кукліновська. Всього із Полтавщини 5 спортсменів. Ігор Ізотов та Богдан Казирід, новини ЮА Полтава.